поліоміеліт – це вірусне захворювання, висококонтагіозне, тобто передається швидко і характеризується ураженням нервової системи, а також запальними явищами в носоглотці та кишківнику. Збудником поліоміеліту є поліоміеліт хомініс. Він належить до групи пікорновірусів, також до сімейства ентеровірусів. Він стійкий в навколишньому середовищі, переважно в стічних водах, може зберігатися до 100 суток. Він гине при кип'ятінні, під дією ультрафіолетового опромінення та дезінфікуючих засобів. Збудником інфекції є людина або бактеріоносій. Хворіють переважно дітки, 80% – це дітки до 5 років. Механізм дії фекально-оральним шляхом передачі через забруднену їжу, воду та забруднені руки. Вхідними воротами є слизова оболонка, носоглотки чи кишківника. Далі вірус розмножується в інкубаційний період в лімфатичних вузлах, потрапляє в кров і далі досягає нервової системи, нервових клітин. Цей вірус небезпечний тим, що він вражає саме нервову систему і люди можуть загинути від такого стану, як параліч дихальної мускулатури. Інкубаційний період у нас від 5 до 35 днів. Є дві форми – паралітична і непаралітична. Непаралітична – вона більш така легка, подібна до грипу або може бути навіть і безсимптомна форма, тому вони є небезпечними, так як контактують з іншими людьми. І паралітична форма характеризується в'ялими паралічами, тобто зниження м'язової сили, обмеження або відсутність активних рухів та зниження сухожильних рефлексів. Діагноз ми можемо поставити на основі клініки. Також в лікварі є зміни, наявність лімфатичних клітин, також ПЛР. Щоб уберегти наше населення, потрібно вакцинувати діток від поліоміеліту. Є два види вакцини – це інактивована, тобто убита вакцина, та оральна у вигляді капельок. Це жива ослаблена вакцина. Вакцинуємо ми діток 2, 4, 6 місяців, 18 і 6 та 14 років. Вакцинуємо спочатку інактивованою, тому що вона убита, потім оральною. Захворюваність різко знизилася завдяки ефективності імунізації, тому я закликаю, щоб батьки оберігали своїх діток і захищали за допомогою вакцинації. Вакцина допомагає на 100%, тому якщо будуть всі щеплені, то це захворювання взагалі зникне.